Яка чарівна рідна мова. Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, ніжна, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя. Українські пісні ніжно мама співала, коли ще в сповитку були діти малі. Українською мовою благословляла, як розходились ми на дороги землі. Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги, щастя дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування, що лиш просто говориш, виходять вірші. То струмочком біжить, то сміється, співає, то іскритками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає, мова рідна моя, ти як сонце ясне. Бо слова твої серце уміють зігріти, приголубити, втішити можеш одна. Мова рідна, ну як нам тебе не любити, ти весела і ніжна, неначе весна.